Верховна Рада підтримала президентський законопроєкт про податкову амністію. На початку ж засідання присягу народного депутата склав Василь Вірастюк, який у судах доводив перемогу на довиборах. Деталі знає кореспондентка «П'ятого» Ірина Сисак. Вона на зв'язку зі студією. Іро, вітаю. Як зустріли колегу народні обранці та що передбачено новим законом? Женю, сьогодні у Верховній Раді поповнення, вчора стронгмен, а нині вже народний депутат Василь Вірастюк склав присягу нардепа. До парламенту він прийшов по 87-му окрузі, що на Франківщині. Кілька місяців тривали судові перипетії, не могли визначити ніяк, хто ж переміг, перераховували голоси. І зрештою вже ЦВК офіційно визнала Василя Вірастюка переможцем. Присягу сьогодні складав під оплески монобільшості, а також під вигуки ганьба від груп «За майбутнє». Чому ж кричали? Тому що головний суперник Василя Вірастюка на окрузі був Олександр Шевченко, а він саме представник партії «За майбутнє». У перерві Василь Вірастюк обіцяв вийти до журналістів сюди в кулуари, з ним поспілкуємося, а поки що подивимося, як відбувалася ця присяга. Присягаю народу України дотримуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки. Вітаю вас, бажаю успіхів. Парламент сьогодні виконав ще одну передвиборчу обіцянку Володимира Зеленського про податкову амністію. Що ж це означає? Це означає, що держава дає дозвіл усім тим громадянам, які ухилялися свого часу від сплати податків, відкрити свої статки і офіційно їх задекларувати. Все це має відбуватися добровільно у період із 1 вересня 2021 року до 1 вересня вже 2022 року. Ставки будуть такими. 5% мають сплатити щодо активів, які в Україні, 9% щодо активів за кордоном і 2,5% за облігації внутрішнього державного займу. Під таке декларування підпадатимуть усі, крім політиків, чиновників та інших держслужбовців. Декларувати не потрібно, якщо ваша квартира за метражем до 120 квадратів, а будинок до 240. В опозиції такий документ розкритикували, кажуть, що по факту ним знищують середній клас, і за логікою цього законопроекту всі, хто не скористався добровільним декларуванням, вважатимуться ухильниками від оподаткування. Про це далі послухаємо. Це добровільно. Хочете ви декларуєте, не хочете ви не декларуєте. Якщо ви ці гроші заробили легально, тобто зі сплатою податків, ви взагалі не повинні за будь-яких умов брати участь в амністії. Це вже легальні гроші. Якщо ти маєш квартиру більше 120 метрів, будинок, гроші більше 400 тисяч гривень, і ти не пішов і не задекларувався оце одноразове декларування, яке зараз прийнято, тебе автоматично зарахували до тих, хто порушив податкове законодавство. Друзі, а де ж якась презумпція невинності? Якщо у громадянина України трошки власності, трошки грошей, там встановлені певні параметри в законі, то треба буде заплатити з обсягу, який є у людини, від 5 до 9% податок практично загального обсягу власності. Виступили сьогодні фракції меншості і на підтримку ще одного законопроєкту про корінні народи. Його 18 травня до парламенту приніс президент України. Згідно з ним, корінними на території України вважатимуться, звісно, українці, караїми, кримчаки і кримські татари. Тобто класифікація відбуватиметься за таким принципом, що тільки ті народи, які не мають іншої батьківщини, крім України. Такий законопроєкт вже викликав значне обурення у росіян, які вважають себе все ще корінними на території України, але депутати з цим не погоджуються і закликають парламент проголосувати за цей документ. Їхню заяву зараз послухаємо. Це кримські татари, караїми та кримчаки. Одразу хочу звернутися до кремлівських пропагандистів. Представники інших народів, які проживають в Україні, мають власну мову та традиції, але при цьому мають іншу історичну країну походження, не підпадають під категорію корінних народів. Це представники національних спільнот.
не вщухають сьогодні розмови і про мову. Депутати внесли до порядку денного п'ятої сесії вже вдруге той законопроєкт, який пропонує відтермінувати норму мовного закону про дубляж кінопродукту, телепродукту українською мовою, який мав би запрацювати вже 16 липня. Цей законопроєкт вже депутати пробували голосувати минулого пленарного тижня, але тоді провалили. Сьогодні ще раз його пропонують внести до порядку денного, і голосів вистачало насправді ледь-ледь 227. І тут доклалися, як виявилося, депутати від голосу, п'ятеро з них проголосували за, тому законопроєкт будуть розглядати чи цього тижня, чи наступного, ще невідомо. І між депутатами тут розвивається такий скандал. Будемо стежити, будемо розказувати про перебіг і про деталі вже у наступних випусках. Женю. Іро, дякую. Це Ірина Сисак. Вона відстежує засідання Верховної Ради та розповідала про сьогоднішню роботу парламентарів.